Hello, my dears. I'm very glad to see you today. And today is Wednesday, yeah, and it means that it is our last lesson in this week. Усім привіт таки. Так, сьогодні у нас з вами середа, і це означає, що це з вами наш останній урок з вами цього тижня, окей? So, today we are going to finish our real time, yeah, and next week we are going to start a new unit. Отже, цього тижня ми з вами завершуємо наш real time, так? І наступного тижня вже переходимо до нового, дуже цікавого юніту, окей? So, now, open please your books. It is page 63. Page 63. Mm-hmm. So, last time, yesterday, we have started with you to deal with informal letter, yeah? Отже, вчора ми з вами почали працювати з неофіційним листом, так? Сьогодні ми з вами продовжимо про це говорити, так? І відкриваємо сторіночку 63, ваші підручнички, беремо свої ручечки і починаємо наш урок. Okay, so here we have exercise number 10. Exercise number 10, вправа 10. In this exercise we have some phrases to know. Phrases to know. Let's translate them and let's read them. Good. So, an informal letter, opening. Opening, це що я вам говорила, це є як відкриття, так? Open, взагалі відкривати. Opening, це як відкриття, тобто початок чогось, так? Good. So, how are you? Як у тебе справи? Добре. Where are you? What are you doing? Що ти робиш, так? Або де ти є? І хтось відповідає, I'm having a great time in, так? Я маю чудовий час в. Good. The next step, it is describing your weekend, так? Третій, так, ось перше було відкриття, так, тобто ви питаєте, як ти, привіт і так далі. Друге, це питається, як в тебе справи, що ти робиш, чим займаєшся, де ти, так? Третій крок, це є опис своїх вихідних, так? Отже, пише, on Saturday, on Sunday, I tot-tot-tot. Отже, у неділю чи в суботу я робила чи робив щось, так? І пишете конкретно що. In the morning, afternoon, evening. Вранці я робила це, після обіду я щось інше робила, і вже ввечері ще інше, так? Тут все має бути конкретно описано, так? І останній наш пункт, це є closing. Closing, я вам говорила, що це як завершення, так? Завершення нашого неофіційного листа. І тут ми маємо write and tell me your news, так? Напиши мені, розкажи мені про свої новини. І write me soon, напиши мені якнайшвидше, так? Якомога швидше або незабаром, так? Good. І lots of love, це як багато любові, так? І тут ви може замітили, що в нас є такі пропуски, так? Один і два. Отже, вам потрібно ще таки ще раз звернутися до нашого листа, який є з боку справа, так? І ви маєте вставити щось там, де є циферки 1 і циферки 2. Отже, ви маєте знайти щось, що відноситься до opening, так? І щось, що відноситься до closing. Closing – це як закриття, так? Закриття, завершення нашого листа. Добре? І як ви вже, напевно, зрозуміли, домашнім вашим завданням буде написати свій власний лист. Отже, у нас є вправа 10B під листом, бачите? Давайте почитаємо. Write a letter to a friend about last weekend. Use the phrases to know and include your address and opening a closing write. Отже, пишемо листа своєму другові, так, подорожці, про те, як ми провели минулі вихідні. Отже, якщо це минулі вихідні, значить ми використовуємо який час? Правильно, past simple, минулий тепер, минулий простий час. And here we have. Використовуйте фрази, phrases to know, оці фрази, що ми щойно з вами перечитували, і включай свою адресу, так, також не забудь написати оце opening and closing, так? І пиши a short paragraph about Saturday або a short paragraph about Sunday. Отже, ви маєте в своєму листі написати. Описати конкретно, чим ви займалися, наприклад, минулої неділі або минулої суботи. Обирайте собі один день і пишете детально. Наприклад, вранці я робила домашню, так, після обіду я допомагала мамі, вечором я робила якісь вправи, так, розминку, розтяжку, добре? Отже, ви маєте описати свій день, так, і
Отут phrases to know, так, права 10-та A, ви маєте використати оці ці фрази для того, щоб створити гарний неофіційний лист до свого друга чи подруги, так? Ви можете написати навіть в листі Dear Mary, так, наприклад, дорога Марія, так, пишу тобі, тобі, так. Угу. Все-все пишете свої дані, так, і надсилаєте мені. Це не обов'язково має бути дуже великий лист, такий середній, так? Робите фото, насилаєте мені, і я читаю, і вам перевіряю. Okay, guys, so that's all for today. Thank you for your attention. I hope that you have understood. Yes, and it was clear for you. Отже, це все на сьогодні. Отже, вам додому необхідно зробити вправу 10A, там потрібно ставити дві фрази, так? І скласти свій, написати свій власний особистий лист до свого друга чи подруги, так? І надіслати мені також, окей? Okay? So, bye-bye and have a nice day. Bye-bye.